Працівниця нашого музею повідомила про те, що стало щось лихе біля музею. Так як було темно, вона ще не встигла оцінити всієї ситуації. Перше, що вона побачила, це зашморг, котрий був накинутий на пам'ятник Роману Шухевичу на шию. Невідомі особи зірвали та пошкодили меморіальну дошку з зображенням генерала, яка знаходилася, була прикріплена під барельєфом Романа Шухевича. Зараз за цим фактом вже відкрито кримінальне провадження. Їхати на цей гіздочок.